Із самого ранку в Одесі спільнота ЛГБТ провела марш рівності на Приморському бульварі. Загалом до ходи долучилось близько 300 активістів, в тому числі делегація з Мюнхена та представники 6 європейських посольств. Також до місця, де зібралися представники маршу, прибули противники заходу. Час від часу між сторонами виникали словесні перепалки. Зі слів голови оргкомітету Одеса Прайд Ганни Леонової, хода – це правозахисний захід, спрямований на привернення уваги жителів міста та гостей до тієї дискримінації, з якою мають справу представники ЛГБТ-спільноти.